На схід України вирушили тернопільські правоохоронці, які ще не несли служби в зоні АТО. Проводжали їх рідні і близькі. Про це дивимось далі. Виконувати бойові завдання у зону проведення антитерористичної операції поїхали працівники оперативних служб поліції Тернопільщини. У складі зведеної групи четверо співробітників кримінальної поліції. Жоден з правоохоронців раніше не ніс службу у зоні проведення антитерористичної операції, тому доведеться нелегко. Хочу застерегти вас, в першу чергу, від необдуманих поступків, рішень перед тим, як щось десь зробити чи якось поступити. Добре подумайте, чи не суперечить воно чинному законодавству, чи потім не будете шкодувати за те, що зробите. Хочеться надіятися, що ми через місяць зустрінемо вас живими-здоровими. Пам'ятайте про заходи безпеки. Пам'ятайте, що рядом з вами є ваші товариші, прикривайте один другому спину, будьте одним нормальним, боєздатним колективом. Підтримати оперативників прийшли рідні, колеги та друзі. Після благословення священика тернопільські оперативники вирушили на схід.